Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. З вами я, Богдан Коваль, і програма «Телемедицина» традиційно у цей час понеділка. Ми продовжуємо говорити про наше з вами здоров'я у воєнний час. Зокрема, зараз чимало спалахів інфекційних захворювань, які де-не-де з'являються у різних куточках України. А ось як з ними боротися і чи не зникло захворювання, про яке ми говорили усі два роки до цього повномасштабного вторгнення коронавірус, поговоримо із виконувачкою обов'язків директора Волинської обласної інфекційної лікарні Галиною Морочковською. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Радий вас бачити. Поговоримо максимально широко про все, що пов'язане з інфекціями, але до нашої розмови, окрім того, зможуть доєднатися глядачі у разі якихось додаткових запитань за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 42 0012. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. Про коронавірус. Це безпосередньо стосується вашої лікарні і спеціалізації лікарів і вас, і ваших колег. Чи зник він? Чи далі все ж таки продовжує своє існування? Я хочу сказати, з коронавірусом ми дійсно воювали і боролися з 20-го року, навіть з кінця 19-го і 21-й рік. І якщо взяти 22-й рік, то ще в лютому місяці в нас з лікарні виписалося більше 400 чоловік з коронавірусною інфекцією. Це тобто за місяць фактично? В лютому, так. Да. Тобто в нас коронавірус не зник. На сьогоднішній день є поодинокі випадки. Ну, з чим це пов'язано? З переміщенням людей, з переїздами. Ну, і, напевно, в якійсь степені зменшенням важких форм. А легкі форми лікуються, видно, амбулаторно. Зараз, якщо на сьогоднішній день, то в закладах Волині десь 65 осіб лікуються з коронавірусною інфекцією. Це ще досить така цифра, на яку не слід якби зовсім не звертати увагу, і за цю інфекцію слід пам'ятати. Ми всі, я так думаю, всі лучани пам'ятають про цю інфекцію. Ми зараз не будемо говорити про клініку, але ця інфекція небезпечна своїми ускладненнями. На сьогоднішній день у нас дві особи лежать з ускладненнями в лікарні, і вони з позитивною динамікою, вони одужують. Ну, але до всіх звертаюся, що все-таки треба звертати своє до лікарів при клініці коронавірусної інфекції. Але ви кажете, що все ж таки перебіг здебільшого легший. Перебіг, так. Да. Перебіг здебільшого легший, але ускладнення все-таки є. І от одна із хворих була в реанімації, на сьогоднішній день її вже перевели в відділення. Ну, в цих хворих, як правило, йде які ускладнення? Ускладнення зі сторони серця, ускладнення зі сторони легень, і навіть серйозними ускладненнями зі сторони легень. І тому зовсім нехтувати цією хворобою не потрібно і звертатися, якщо виникла така хвороба, все-таки до лікарів, щоб лікарі визначились з лікуванням. Але не можу не запитати все ж таки про клініку, як ви кажете, хоча б трохи. Клініку. В який момент тут потрібно зрозуміти, що варто зробити тест саме на коронавірус? Угу. Тому що все ж нікуди не зникли звичайні ГРВІ чи щось подібне. Ну, якщо температура тримається на протязі більше, ніж 3 днів, висока температура, ідуть такі серйозні симптоми зі сторони дихальної системи, задишка, тахікардія і виражена загальна слабість, інтоксикація. Особливо, якщо ще й приєднуються якісь дисфункції зі сторони кишкового тракту, обов'язково треба звертатися до лікаря, щоб зробити тест і визначитись, що якщо це коронавірусна інфекція, щоб призначено було відповідне лікування, правильне лікування, не з антибіотиків починати, а лікування відповідно стану хворого. Але коли ось всі ці два роки весь світ і Україна в тому числі боролися із коронавірусом, чимало звучало заяв на кшталт, що не коронавірусом єдиним, люди помирають і від інших хвороб. На жаль, у нашій країні зараз помирають і не лише від хвороб, а й від військових дій, які в тому числі і спровокували певні спалахи інфекційних хвороб. Зокрема, ось, наприклад, на Тернопільщині спалах дифтерії зафіксували. Це ось випадок, про який мені стало відомо із засобів масової інформації.
дифтерія. Досить така забута, мені здається, інфекція, в принципі, в цивілізованому світі, але небезпечна, наскільки я розумію. Я хочу сказати, що інфекція досить серйозна. Ми ще не зовсім забули, тому що тут, на Волині, ми мали багато дуже випадків колись дифтерії, і люди помирали, і досить, навіть багато людей помирало від дифтерії. Це, відносно нещодавно? Як відносно? Десь років 15-20 назад, більше. 20 десь років назад. І через що за цю інфекцію не слід забувати. На Тернопільщині дійсно в Чорткові є випадок дифтерії. Хвора зі сходу приїхала. І там було багато контактних, але всі протиепідемічні заходи, які вчасно проведені, просто привели до того, що повторних випадків не було. А в нас ми повинні знати про що. Що профілактика дифтерії – це щеплення. І щеплення проводять дітям, а далі дорослим. І по схемі є схема щеплення. Тут в мене переді мною лежить календар профілактичних щеплень. Тобто це календар профілактичних, профілактичних щеплень, який є відомий, який є затверджений МОЗом. І, собственно, по тих схемах, які тут вказані, обов'язково необхідно дотримуватись. Щеплення проводять, починаючи дітей з двохмісячного віку, далі по віку і дорослим вже кожних 10 років від дифтерії столбняка. Але це дуже важливо, ці щеплення проводити, тому що це захист від такої серйозної хвороби. Я скажу нашим глядачам, що з календаром щеплення можна ознайомитись в інтернеті на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я або ж у свого сімейного лікаря. А ось щодо вакцинації від дифтерії і правцю, вони зазвичай разом відбуваються, тобто одним щепленням, то її потрібно робити в 16 років, так? Це вже от перед повноліттям і далі кожні 10. Кожні 10 років, 36, дорослим кожні 10 років. 46 і так далі. Чим небезпечна все ж таки дифтерія? Як вона проявляється? Дифтерія небезпечна чим? Дифтерія проявляється, форм дифтерії є різних багато, але найчастіше дифтерія проявляється у вигляді ангіни, високої температури. Але при дифтерії, як правило, бувають такі важкі ускладнення, знову ж таки, зі сторони серцево-судинної системи, зі сторони ниркової системи, неврологічної системи, які якраз приводять або до летальних випадків, або до ускладнень, до таких ускладнень, і людина навіть інвалідізації, до інвалідності приводять. І тому... Чому наступають летальні випадки? Летальні випадки чаще наступають при ускладненні зі сторони серцево-судинної системи. Можуть бути зі сторони ниркової системи. І це дуже швидко, тому що особливо токсична форма дифтерії дає отакі важкі ускладнення. Через це і говориться, що це небезпечна хвороба, і профілактику її необхідно проводити з самого раннього дитинства. І через це, при наявності ангіни, людина повинна звернутися до лікаря, що береться аналіз при дифтерії, при ангіні обов'язково на дифтерію, для того, щоб виключити в таких випадках дифтерію. А якісь особисті відчуття, вони можуть відрізнятися від звичайної ангіни, коли горло болить, і ось конкретно дифтерії? Лікарю, як звичайно, можна визначитися особисто, тому що бувають легкі форми дифтерії, які дуже подібні на звичайну ангіну. І тому ми конкретно не можемо сказати от зараз людям, що це от така форма, це буде. А як правило, при такій важкій дифтерії це такі суцільні налети в зіві, це набряки на шиї, набряки, які поширюються вниз на грудну клітину. І оці ускладнення, про які я сказала, якраз при таких формах токсичних і розвиваються. І в даному випадку тільки протиодифтерійна
сироватка допомагає для того, щоб спасти такого хворого. Ну і через це ми на цей випадок і маємо запас таких сироваток. Ага. На випадок завжди якби прогнозуємо. І профілактична робота в тому і заключається, що на випадок таких, якщо захворювань появляються в регіоні, ми завжди маємо такий запас, щоб спасти людину від такого захворювання, якби воно появилося в нас, наприклад, на Волині. Тобто це ліки, які, по суті, є у вас це в лікарні? Є. На сьогоднішній день є такі ліки. Є в лікарні ліки, які вводяться обов'язково при цьому захворюванні. Без них просто спасти людину неможливо. Як передається дифтерія? Тому що ви кажете, що виявили в особи, яка була тимчасово переміщена в Тернопільську область, але далі локалізовано, тобто і ніхто інший не захворів. Не захворіли, бо провели всі міроприємства. Дифтерія передається повітряно-крапельним шляхом. А захворювання, які передаються повітряно-крапельним шляхом, вони досить поширюються. Контактним шляхом – це в домашніх умовах, а так – повітряно-крапельний шлях. І через це, чим більші контакти, тим більша вірогідність поширення даного захворювання. А як щодо правцю? Тому що вакцина одна робиться фактично від двох захворювань, але відмінності, наскільки я розумію, є. Ну, правець – зовсім інше захворювання. Це захворювання, яке виникає під час травмування і попадання збудників в рану. Рана повинна бути інфікована рана. І захворювання – це зовсім інакше. Тут захворювання проходить судомами, знову ж з неврологічними проявами. На сьогоднішній день ці захворювання лікуються не в інфекційних стаціонарах, а лікуються в реанімаційних стаціонарах. Тобто правцем не обов'язково можна захворіти, якщо ми контактували, там, наприклад, з якоюсь пораненою людиною з кров'ю, а просто із землі, працюючи на городі. Треба інфікувати рану, тому що збудники, як правило, в землі. Спори цього захворювання знаходяться в ґрунті, і найчастіше забруднена рана може привести до захворювання правцем, якщо людина не має захисту, не має щеплення від цієї хвороби. Вакцинація, яку потрібно робити кожні 10 років від дифтерії правцю, чи захищає вона на всі 100% від цих хвороб? Ну, як правило, я хочу вам сказати, як правило, люди, які мають щеплення від цих захворювань, не хворіють. Тому що от в період епідемії дифтерії ми вивчали в той час, вивчалося напруженість імунітету в кожної людини від цих захворювань. Так от ті люди, які не мали щеплень, не мали імунного захисту, якраз і захворювали дифтерією. Ті ж, які мали щеплення і мали захист, як правило, якщо і було якесь легеньке захворювання, то воно протікало зовсім легко і не давало ніяких ускладнень. Після минулої епідемії, про яку ви розказуєте, яка була там 15-20 років тому приблизно. Десь 91-й оці роки йшли. 91-й і 10 років напротязі. Наростало. Да. Чи після того вже виробився колективний імунітет? Чи ви розумієте це і спостерігаєте? До того часу якраз не було колективного імунітету. То був період, коли йшла такий період, як шкідливість щеплень. Була ціла така рубрика. І через це привело до того, що був великий прошарок на імунного населення. В той період епідемії проводилося масове щеплення всього населення. І тільки завдяки профілактичним щепленням була ліквідована епідемія дифтерії. Я думаю, що з дифтерією і правцем ми, в принципі, для глядачів розібралися. Якщо вони матимуть ще якісь запитання, обов'язково можуть нам їх поставити. А ось наступне – це проблема, яка виникає, знову ж таки, із засобів масової інформації, здебільшого на тимчасово окупованих територіях, або де відбувалися певні бої. Це вітряна віспа або ж вітрянка по-простому. Там теж спостерігаються певні спалахи. Не знаю, це, можливо, ці
прокляті орки принесли ще й якусь таку хворобу. Чи з чим це, можливо, ви можете пов'язувати? Хочу сказати, вітряна віспа – це захворювання, яке періодично зустрічається серед населення. І на сьогоднішній день я не можу сказати про спалахи вітряної віспи, але поодинокі випадки були. У нас в лікарні от за останній період було 2 випадки вітряної віспи серед дітей. В одної дитини навіть більш таке серйозне захворювання було з неврологічними трошки наслідками, а в іншої дитини легко прийшло захворювання. Ну, це захворювання може протікати і в легкій формі, коли піднімається температура і висипка появляється по всьому тілу. А з другої сторони може давати ускладнення і зі сторони нервової системи енцефаліти давати, може давати гнійні ускладнення, коли ці всі елементи нагнаються, як якісь септичні ускладнення. Ну, через це захворювання таке, яке потребує, звичайно, і догляду, і лікування. Ну, але наскільки я розумію, ось для дітей вітряна віспа, знову ж таки, по-простому вітрянка, досить таки легко зазвичай проходить. Тобто є ось ці прищики по тілу, які теж минають через певний час. А для дорослих? Це, для дорослих більш складно. І в дорослих, як правило, дуже так рідко буває, щоб вона легко протікала. Як правило, масивні, сильні, багато висипань. Угу. І ці висипання, ну, якраз в залежності від того, якщо вони не нагнаються, як я говорю, і немає таких гнійнішкових різних ускладнень, піодермія, і можуть бути і септичні ускладнення зі сторони нирок, але найчастіше це ускладнення зі сторони нервової системи, менінгоенцефаліти. Угу. Серйозні от ускладнення – це менінгоенцефаліти. І як тоді бути людині? Я так розумію, тут вже в домашніх умовах не зможна буде вилікуватись це тільки, від вітрянки дорослому, це тільки в інфекційній лікарні. Це тільки в лікарні, і це досить тривале лікування, тому що, щоб вивести людину з менінгоенцефалітом вітряночним, треба певний час, щоб поставити на ноги. Скільки це зазвичай займає? Ну, як правило, біля місяця. Ого, це тривало. Чи можна якось захиститися від вітрянки, знову ж таки? Від вітрянки, щеплень у нас від вітрянки немає, але це необхідно берегтися в якому плані? Берегтися контакту з хворими. Ага. І якщо противірусна, як правило, призначають противірусну терапію. Просто профілактично противірусну терапію. І елементи захисту просто не контактувати там, де є хворий з вітрянкою. Угу. Ще одні досить такі складні хвороби для дорослих, які здебільшого в дітей протікають легко, це кір, краснуха і паротит. Угу. Що про ці захворювання скажете? Чи є вони якісь чи поодинокі випадки, чи, можливо, спалахи на Волині, або, можливо, знову ж таки спостерігали по Україні? Ну, колишні, хочу сказати, ці захворювання колишні роки, от кір, у нас був досить багато було випадків, попередньо ми говорили навіть дуже багато по кору, тому що там йшла мова про щеплення, знову ж таки були пропущені щеплення, і через це маса була людей серед дорослого населення якраз кору. І через це я якраз хочу сказати, це керовані інфекції, ця група якраз, то, що ви назвали, називається керованими інфекціями. Їх об'єднують чого так, тому що ними можна, від них можна захиститися щепленнями. І кір, і краснуха, і паротит. Є щеплення, які проводяться і от дитині, починаючи в рік, потім в 6 років, і це захищає від щеплень, ну, від захворювання. Ну, в дорослому віці це вже вирішують епідеміологи, якщо чи треба в якомусь періоді проводити щеплення в залежності від епідобстановки. Якщо в дитячому віці з тих чи інших причин ось вакцинацію від кору, краснухи або ж паротиту не зробили, то чи можна самостійно звернутися до лікаря вже в дорослому і якось надумувати індивідуально, календар щеплень? Індивідуально. В даному випадку лікар буде вирішувати індивідуально, чи потрібно, чи не потрібно. Знову ж, вивчається напруженість імунітету, чи є, чи немає.
Ну, чи ці захворювання небезпечні для дорослих? Ну, небезпечні тим, що вони теж дають, як правило, в дорослих більш важкий перебіг і ускладнення. Всі вони дають ускладнення зі сторони нервової системи. Ускладнення зі сторони легень можуть бути зі сторони кору. Тепер краснуха, як правило, у вагітних може давати вади плоду. Це дуже небезпечно, особливо жінкам. І через це слідкують, щоб обов'язково дівчаткам проводити щеплення вчасно, тому що для майбутнього це дуже важливо. Ну і що, паротит. Паротит, знову ж таки, дає ускладнення такі, як менінгіт, і серйозний менінгіт, орхіти і так далі. Тобто всі ці захворювання для організму не є такими безпечними. Вони, вроді би, дитячі інфекції, ми говоримо, що дитячі інфекції, але для дорослих це теж досить серйозні захворювання, від яких треба, якби, берегтися. Ще одна досить таки складна частина, напевно, нашої розмови – це гепатити, які теж проявляються серед людей і можуть передаватися через кров, наприклад, або через якісь контакти, тому що, знову ж таки, багато поранень і контактують люди, коли рятують один одного чи щось подібне. Чи вже помічали, що так само є загострення із цим? Ну, на сьогоднішній день я хочу сказати, що в нас звертаються більше люди з хронічними гепатитами Б і С. Чому вони звертаються? Тому що є державна програма по лікуванню цих хронічних гепатитів. Ну, на сьогоднішній день деякі ліки ми отримали в цьому році. На ті роки ми мали планово поступали, ну десь очікуємо і тепер, що будемо отримувати ліки. Але люди звертаються, як правило, вже з запущеними випадками от на сьогоднішній день. Я так думаю, що вплинула, напевне, епідемія коронавірусної інфекції. Люди пропустили якийсь певний час в обстеженні, в лікуванні. І тому звертаються вже з випадком, коли вже розвинувся цироз, коли є такі серйозні ускладнення. Ну і тому зараз і ставиться питання до сімейних лікарів, щоб у випадках, коли є підозра на хронічний гепатит, проводити обстеження на ці віруси, на вірус гепатиту Б, на вірус гепатиту С, для того, щоб вчасно діагностувати і призначити відповідну терапію, щоб хвороба не прогресувала. Тому що і один, і другий гепатит дають ускладнення цирози, а цироза, як правило, гепатокарцинома, тобто, як правило, наслідок це невтішний. Знову ж таки, як зрозуміти, що потрібно зробити ось цей, я так розумію, спеціальний аналіз, так, гепатит, да? Б і гепатит С? Дуже часто люди мають такий тривалий субфебрилітет, тобто температура. Це тривала температура 37,2-37, і ну, ні з чим не пов'язують. Ну, ні з чим не пов'язують. Так, тобто роблять рентген, роблять так? Рентген легень, да, і ні з чим не пов'язують. Так от, якщо є тривала температура, вдруге, якщо є болі в суглобах якісь немотивовані, неясні, то є, то немає. Якщо дискомфорт є, гіркота в роті, болі якісь в животі, важкість в правому підреберні, періодично жовтяниця, так, склер, жовтіють склери на різні, чи на їжу, чи на зміни в харчуванні якомусь. От в таких випадках треба перевірити стан печінки. Але і зробити аналізи на маркери гепатитів, для того, щоб визначити, чи є антитіла до Б чи до С гепатиту. І, відповідно, тоді діагностують. Направити до інфекціоніста, щоб призначити терапію. Але я так зрозумів, що головна ознака – це коли температура тримається довго. Який період вона повинна триматися? Буває так, що температура – це не головна. Не завжди є температура. Можуть бути от і всі інші признаки, про які я сказала, а температури не може бути. Но я назвала температуру, тому що деколи от мають температуру і не обстежуються, а треба обстежитись обов'язково в такому плані і на гепатити також.
Добре, а як далі з ними боротися? Чи є тут якась чарівна пігулка, чи то можливо... Далі ми, звичайно, що ми визначаємо таких хворих, визначаємо наявність антитіл до якогось вірусу гепатиту, чи то Б, чи то С. І, відповідно, є схема лікування, тому що гепатит С має не один тип віруса, а має кілька типів віруса. Їх є навіть 6 різновидностей. І різні типи гепатитів, різні види цих генотипів потребують якусь свою терапію. І тому, дійсно, пігулки, як ви сказали, таблетки на сьогоднішній день – це таблетки, комбіновані таблетки, які призначаються схемами і досить добре лікуються. Но бувають такі стани хворого, коли не можна зразу призначити терапію, а треба вначале положити в стаціонар, підготувати хворого до терапії, а тільки тоді призначити терапію. Різні стани хворого бувають. Уточню ще щодо терапії. Вона вже йде тоді пожиттєва, чи це все ж таки в певний момент можна припинити? При цій гепатиті, як правило, назначається на 3 місяці лікування. Це 3 місяці лікування. При Б-гепатиті там більш складніше, там трудніше, і буває санація наступає не через 3 місяці, як тут, а в кожному випадку по-різному. Буває так, що через півроку, через 9 місяців, і, як правило, через рік. Тобто, якщо ми вчасно діагностували, отримали ось цей пакет лікування, так би мовити, то ми ж там відносно за 3 місяці, плюс-мінус, при цій гепатиті за 3 місяці ми, як правило, позбуваємося віруса. А далі якийсь стан печінки, якщо хворий прийшов з цирозом і з вираженими вже ускладненнями, то надалі треба лікувати цироз і досить тривало. Але віруса позбулись, вірус не руйнує далі печінку, тобто відновлювати далі печінку. Це вже, я так розумію, до іншого спеціаліста потрібно звертатися, але тоді глядачам, так як підсумовуючи про гепатит, можна сказати, що варто перевіритися, якщо ви десь контактували із якимось хворим або з невідомою особою, десь, можливо, цей вірус потрапив і в ваш організм, тому варто перевіритися і бути спокійним. Якщо людина отримувала переливання крові, якщо в людини були якісь оперативні втручання, і як наслідком були ті симптоми, про які я сказала, в таких випадках обов'язково треба обстежитись на вірус гепатитів. Ще є одна така досить страшна хвороба – поліоміеліт, яка, зокрема, вражає і дітей через, знову ж таки, відсутність щеплення. Ще перед ось цим повномасштабним вторгненням, ще до лютого місяця, ми чули про декілька випадків, які були в Закарпатті. Закарпатській області. Останні випадки були в Закарпатті, да. А в минулому році, в жовтні місяці, були на Рівненщині. 1,5-місячна дитина, кажеться. Це поодинокі випадки, наскільки це розумію. Це поодинокі випадки, але в даному випадку, хоч вони і поодинокі, але це хвороби, які дають інвалідність. Це серйозні хвороби. І тому батькам відносно поліоміеліту слід пам'ятати, тим більше, що вакцина є і можна вберегти дітей від цієї страшної хвороби. Тому що я так думаю, що всі батьки бачили картинки, коли показували інвалідів вже старших, коли вони не можуть рухатися, коли в них такі повністю, дійсно повністю інвалід, без неврологічні ускладнення зі сторони скелетної всієї системи, що не можуть, паралічі. Це паралічі ніг, і вони не можуть, собственно, рухатись. Контрактури м'язів. І тому це досить, так скажемо, складно. Но крім того, що в гострому періоді ще може бути поліоміеліт в вигляді менінгітів, і можна втратити дитину в гострому періоді, коли початок іде поліоміеліту. Але взагалі, чи завжди поліоміеліт дорівнює інвалідність або ж такі складні випадки? Іменно поліоміеліт, так. Да. Поліоміеліт дорівнює інвалідності. Но ми ми насторожені відносно цієї хвороби. Є ще такі гострі в'ялі паралічі, наприклад, при ентеровірусній інфекції, при інших інфекціях появляється в'ялий параліч зі сторони там кінцівок.
І цих дітей ми обов'язково госпіталізуємо. Ми проводимо обстеження на поліовіруси. Ага. На поліовіруси проводимо обстеження. І, відповідно, визначаємо, чи це може бути поліоміеліт, чи це тільки поліоміелітоподібне захворювання. Це от, в частності ентеровірусна інфекція може давати таку подібну хворобу. Ну і такі серед дітей, такі теж випадки зустрічаються. Но з таким початком може бути і поліоміеліт, і тому треба на це обов'язково звертати увагу. Таким чином і вияснили оцих дітей, які були там в Закарпатті, на Рівненщині. От мене завжди цікавить, що якщо є один поодинокий випадок, так, один на Рівненщині, інший на Закарпатті, це досить таки віддалені mm-hmm. регіони, як от він з'являється і чому от саме в конкретної людини, конкретної особи, чи це не може означати те, що десь в когось і поруч так само проявляється поліоміеліт? Ну, я в даному випадку фактів розслідування одного і другого випадку не знаю. Але клініка іменно поліоміеліта виставлена і в одному, і в другому випадку. Тобто збудник є, і щеплення треба проводити. Висновок один, що щеплення треба проводити. А де цей збудник може бути? Чи він обов'язково в якоїсь людини поруч може знаходитися? Чи десь ну, бачите, що буває як... вакцина-асоційований поліоміеліт. Ми на сьогоднішній день цю тему треба буде, якщо розгортати, це досить велика тема, mm-hmm. і ми зараз з вами не розкриємо її. Але якщо коротко, принаймні, зрозуміти походження. Але походження, значить, зараження – це, знову ж таки, через рот буває найчастіше, через збудник попадає. Але ж я говорю, вакцин асоційований може бути. Це якщо були щеплені діти, і в даному випадку виділення йдуть збудника. Но, тобто щеплені говорю, особи вони можуть переносити поліоміеліт? Щеплені особи не можуть переносити, а щеплена особа, ну, є вакцина асоційований, це не завжди доказано. Я не можу сказати, що в цих випадках іменно вакцина асоційовані. Але поліоміеліт і за рахунок забруднення зовнішнього. Десь були носії, були і дитина захворіла в даному випадку через носійство чи через забруднення зовнішнього середовища. Щодо вакцинації від поліоміеліту, коли його потрібно робити? Ну, поліоміеліт робиться разом з дифтерією, правцем і так далі. От поліоміеліт починається, вакцина, яка дається через рот, дуже проста вакцина. Крапельки, і дається, наскільки я пам'ятаю. Да, і дається в 2 місяці, 4 місяці, 6 місяців. Далі в 6 місяців, далі йде 18 місяців, потім 6 років. 14 років. Ага. Оскільки раз треба повторити. Тобто, але останній раз в 14 років да. І вже повторно робити вже, не потрібно. Да. І вже повторно не треба. Як правило, цього щеплення достатньо, щоб мати захист, щоб не захворіти цією хворобою. Хворіють діти, дорослі не хворіють. Ще одне важливе питання щодо, зокрема, там дифтерії, можливо, якоїсь вітрянки, те, що ми говорили, угу. різних інфекційних захворювань, які можуть передаватися як повітряно-крапельним шляхом, так і безпосередньо через якийсь контакт крові, наприклад. Подібні спалахи цілком імовірні у тих місцях, де масово поселені тимчасово переміщені особи, тому що багато осіб на одній площі усіляке може бути. Чи вже, можливо, десь в Україні подібне фіксували, або якісь поодинокі випадки таких от передач захворювань були? Ну, у нас в лікарні із переміщених осіб поступали люди з захворюваннями з коронавірусною інфекцією. Ага. От, вони виліковувалися. Вони були із окремих сімей, де вони їх перевезли сюди. Але вони вилікувалися і все нормально. Із інших осіб, які поступали, це були з кишковими інфекціями. Тобто десь якась їжа так була інфекціями. Забруднена? Ну, в процесі поїздки. Діти з тих переміщених
хворіли ротавірусною інфекцією. Це, знову ж, інфекція, яка проявляється проносами, інтоксикацією, температурою. Були також із пневмоніями люди. От із цих переміщених, чим вони в процесі. Все зв'язано просто з зовнішнім середовищем. Як вони харчуються, як вони в холоді і перемерзають, і зв'язані, контактують також з різними. І через це і виникають оці захворювання, з якими вони в нас лікувалися. Ну, але я так розумію, це знову ж таки поодинокі випадки, коли до вас звернулися, вилікували, і більше якогось такого розповсюдження далі не відбувається. Масового не було. Ні, масового не було. Ми, напевно, з вами одразу маємо нагадати тим людям, які, можливо, переїхали з інших регіонів, що вони можуть звернутися за медичною допомогою, незалежно від того, де вони перебувають, чи спочатку до будь-якого сімейного лікаря, потім із направленням, наприклад, до вас, до інфекційної. Так, звертаюся до жителів міста Луцька і до людей, які приїхали, до гостей Луцька. У випадку наявності інфекційного захворювання ви повинні звернутися і можете звернутися до сімейного лікаря. Ну, якщо до сімейного лікаря навіть вже буває по стану, що стан важкий, є швидка допомога, і тоді направляється хворий в інфекційну лікарню. Інфекційна лікарня знаходиться на Шевченка, 30, будь ласка. Запрошуємо, якщо необхідно, звертайтеся, але бажаємо усім міцного здоров'я і аби все ж таки поменше усі ми хворіли. На сам кінець, можливо, якісь такі більш практичні поради від вас, як від людини з досвідом? Чи потрібно там часто мити руки, можливо, антисептики використовувати, можливо, ще якісь такі... Я хочу сказати, що гігієна завжди на першому місці. І якраз миття рук, якщо бувають ситуації, коли в нас нема де помити руки, також і то є вологі серветки, є дезінфектори різні для рук, використовувати для дезінфекції, в даному випадку для рук. Руки – це дуже важливо, тримати руки в чистоті. Ну і, звичайно, харчування. Велике значення має харчування, має велике значення вода, яку ми п'ємо. Це основні фактори, на які слід враховувати, якщо ми десь знаходимося в різних умовах. Ну і ще один фактор, якщо ми бачимо, що є хворий з якоїсь крапельної інфекції, то за маску не слід забувати. Маску все-таки треба використовувати і користуватися нею, якщо маємо рядом хворого з крапельною інфекцією. Я вам дякую за нашу з вами таку професійну розмову на інфекційну тему. Я сподіваюся, що люди скористаються порадами, зрозуміють, що потрібно прийти провакцинуватися принаймні від тих хвороб, які є за графіком, або ж індивідуально вирішивши із сімейним лікарем, вже надолужити обов'язковий календар щеплень. Ну і, звісно, будемо всі здорові. Дякую вам ще раз. Дякую і глядачам, які залишалися із нами на 12-му каналі. Ми працюємо для того, аби ви отримували лише достовірну інформацію. Я нагадую, що це був проект «Телемедицина», який виходить щопонеділка у цій порі на нашому телеканалі. І традиційно говоримо про наше із вами здоров'я. До зустрічі, будьте щасливі!